Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про кінотерапію. Напевно, усі ми любимо інколи дивитись кіно і використовувати це як такий засіб впоратися зі стресом. Тобто, після напруженого дня ми полюбляємо прийти додому, я не знаю, там взяти келих вина, розслабитися, або якогось попкорну з друзями, з партнером, або навіть наодинці включити, якщо хтось підписаний на Netflix, знайти цікавий фільм і просто розслабитися і ніби переключитись зі своєї реальності життя на іншу реальність, реальність фільму. І пережити цю реальність з цими героями, ніби усе це відчути, і це таке переключення, воно дуже досить є таким добрим способом, щоб зняти стрес і відпочити, розслабитись. І зазвичай ми це використовуємо, не замислюючись, що це якийсь метод зняття стресу або якийсь психологічний захист. Але при цьому, разом з такою ніби розважальною функцією, кіно може також відігравати функцію дуже ще більш кориснішу, як метод самопізнання. Яким чином це може бути методом самопізнання? Тобто, коли ви дивитесь фільм, не просто дивитесь, переживаючи усе от те, що відбувається у фільмі, а коли ви намагаєтесь помічати свої відчуття до певних персонажів, до того, що відбувається у фільмі. Наприклад, задавати собі питання, що я відчуваю до головного героя, чи імпонує він мені, чи пов'язую я його з собою, чи мені здається, що я такий самий, як головний персонаж, або, можливо, хтось із другорядних персонажів більш схожий на мене. А ще я відчуваю до якихось негативних персонажів, а, можливо, хтось у цьому фільмі нагадує мені когось з мого життя. Або, можливо, от така от ситуація фільму зі мною теж схоже ставалася у моєму житті. І коли, особливо, коли ви відмічаєте якісь дуже сильні емоції, які були викликані тим, що відбувається у фільмі. Наприклад, якийсь другорядний персонаж, нікого він ніяк, навіть уваги ніхто на ньому не звернув, а от вас він прям дратує. Або навпаки, якийсь персонаж прям дуже багато захоплення викликає. І усе це потрібно відмічати, помічати, а потім розмірковувати, чому, де, чому ж так відбувається, на кого схожий, чому я так реагую. Дуже добре це поєднувати, таке самопізнання, такий самоаналіз, із також, коли у вас є психолог або психотерапевт, ви потім приходите на свої сеанси і розмовляєте з психологом. От я помітив, що я дивився такий фільм, і в мене виникли такі от почуття. І тоді ви можете знайти дуже багато якихось своїх нюансів, які можна пропрацювати. Це таке собі підсилення, пришвидшення психотерапії може відбуватися. Також корисно буде, є такі групи, є такі клуби, як психотерапевтичні, наприклад, клуби психологічного кіно. Їх дуже багато є у багатьох містах України і взагалі світу. І ви можете знайти такий клуб у своєму місті, піти, і там вже буде група людей, з якою ви разом дивитеся певний фільм, і після цього його обговорюєте. І в кого що цей фільм викликав, усі діляться конфіденційно, звичайно, своїми емоціями, своїми почуттями та думками. І зазвичай є у такій групі керівник-психолог, психотерапевт, який модерує цю групу. Тобто це як групова терапія, але за допомогою такого інструменту, що і називається кінотерапією.
І, до прикладу, я теж вже декілька років проводжу такі зустрічі клубу. В мене є свій клуб психологічного кіно «Альтер-Его», де група збирається і обговорюємо фільм. І що цікавого я помітила протягом ось цих декількох років, що він існує, що кожен член групи, він по-різному сприймає один той самий фільм одних тих самих персонажів. Тобто це не є раніше, ніби і я помічала, що багато людей думають, що мені здається цей персонаж класним, і всім здається він класним. Тут він зробив ось так класно, і всім це так здається. А тут мені хочеться плакати, і всім, напевно, хочеться плакати в цьому місці. А насправді у всіх зовсім по-різному. Всі хочуть плакати в зовсім різних місцях, тому що фільм, те, що відбувається у фільмі, воно саме торкається ваших власних якихось струн, ваших власних якихось травм, вашого власного внутрішнього світу. І в кожного він, звичайно, різний, і в кожного це сприйняття фільму різне. І тому це самопізнання за допомогою фільмів, воно дуже корисне і дієве.